Друзі, всім привіт! Пройшло 14 днів, коли я заложував на канту райдюрка по 30 кг корму на відкорм. Подивимося, яку вагу вони набрали за 14 днів. Зараз спробую зважити, як вийде. Ну, я думаю, вийде. І було таке запитання, людей хвилює, які стикнулися. Що робити, якщо не приходить свиня в охоту? Розкажу те, що я робив. На даний час у мене з цим проблем немає. Що, почули вже оріхи, да? Оріхи почули. Так, заложував я їм по 30 кг на голову стартового корму. Вага їхня була у дюрчихи, виходить, 23 кг, а у кантура, це світліше, вага була 24. Це 29 березня, це виходить, було. Сьогодні у нас 12. Попробую зважити, бо вже з'їли. Та, з'їли, ще не все, ну. По 6 з'їли, щось на полу повикидали, ну в таких випадках я їм трохи позже даю, тоді досипаю і вони доїдають, світ Боги, забирають все, що є. Так що не без цього розкидають корм, треба під стінку поставити, тоді може менше будуть розкидати. Зараз як вийде, зважу. Так, закрий. Так, не знаю, чи я побачу, чи не побачу. Затаримо, то щось. Правильно трохи. 83, так, так. Ага. Так, а ну, іди. Іди до мене. Тихо, тишина. Вага получилася 36 900. Треба буде потягнути, подивитися точно. До екрану можна потягнути, не сівидно. Так, і поросята в шокі, і я в шокі. Ну як в шокі? Задишка. Піднімав. Так, задишечка все-таки працює. Що я вам скажу? Виходить, за 14 днів вагу набрала 13 кілограм і 900 грам. Ну, я не пам'ятаю, там 23, навіть 200 грам було. Будемо вважати 13 кілограм за 14 днів. Це хороші привеси. Будемо ставити, зараз будуть вони у мене вже на гровері. Те, що хотів я, те у них і вийшло. Конверсію ви посчитаєте самі. Заложував 30 кг на одну голову. Вон уже не туди, куди треба в туалет почали ходити. Вони у мене сюди ходять. Тепер спугалися, будуть там. Треба піти зараз убрати. Так, друзі. Вагу ви побачили? Я думаю, через 45 днів ми їх знову зважимо. Сьогодні у нас 12, 45 днів ось сюди відсчитаємо і зважимо. Корм там я теж заложу, озвучувати не буду, тому що я там хочу трошки флешмоб зробити інтересний. Я думаю, кому цікаво, оставайтеся, побачите. Це моя вага на весах.
сразу оттарив. Так. Следующую вагу поросят будем на других вагах. Сейчас покажу, что я придумал. На следующий раз, через 45 дней, будем важить поросят в этом ящику. Я сделаю из его ваги. Заказал тензодатчики. Хочу сделать себе, чтобы у меня были ваги. Коли зроблю ваги, підрахую, скільки вони мені обійшлися. Бо на даний час такі ваги для животних важить, щоб стоять там 20 тисяч гривень. Я думаю, мені вони обійдуться дешевше. Як завжди, завели свинку на свиноматку, а вона в охоту чомусь не приходить. Що робити? Що можна? Для початку попробуйте зробити їй стрес. Чи в другу кошару її там закрити, ну в загородку. Да, світ оставте на ниші її. І так пару днів. Можете вигнати, поганяти її. Стресонуть. Для свинки треба зробити стрес, щоб вона прийшла в охоту. Можна вакцину купити, там ПГ-600, вона стоїть там 1000 з лишнім гривень. Ну я думаю, це дороговато. Є ще Естрофан або Естромакс. Я ПГ-600 не користувався, а Естромаксом користувався. Якщо мені треба було, то я користувався. Тоже приходить в охоту, там на 7-й день, по-моєму. Приблизительно. Ну, там треба наблюдати, що я можу зараз вам розказати. Ну, для початку я сказав, зробіть стрес. Переженіть свинку в другий загон, якщо є можливість. Якщо нема, оставте світло на ніч. І не на один день. Можете навіть і сутки не покормити. Ну, щоб вода була обов'язково. Корм то таке, а вода повинна бути постійно. Так, ну що ви? Так, ці дівки ось сюди був перегнав. Поприходили в охоту ефки, крім однієї кантура. Це виходить скоро спілочки. Ну їм ще по возрасту мало діло, тому що. Так що ще їм ходить і ходить вже. Коротше, вон та ще одну з красною петлею ходить. Так що перший раз вони вже в охоту прийшли. Та й ця ще. Да, і ця я. Ця теж. Теж з красною петлею. Кантурша ще не приходила. Друзі, таке коротеньке відео. Мо комусь було полезне, комусь ні. Так що, якщо вам понравилося, ставимо вподобайку. А хто забувся підписатися, підписуємося.